знаємо, що з того стало. Я не себе вирішив, що я хочу, щоб ці зусилля напали на мене. Я хочу тут всі далі працювати з мені, які побоювали своє право на їхнє життя. І перед ними також пообіцяти. І буду готовий перед ними відповідати за свою діяльність та за державну службу. Є мої друзі і близькі люди. Я хочу тебе сказати, повністю усвідомлюю свою високу відповідальність, чисто присягаю, що буду вірно служити народу України, свободу дотримуватися Конституції та законів України, прийняти цілу їх життя. Ваша бездіяльність – це зрада. Ваші невірні кроки, як мінімум, помилки. Якщо ви відчуваєте, що щось вам заважає виконувати вашу присягу або хтось, про яку звертаєтеся до мене по допомогу або зараз. Я тут для того, щоб допомогти кожному з вас цієї присяги додержатися. І сьогодні цей день буде трошки інакше, або просто інакше. На тиждень я достатньо вже чув про чиїсь інтереси, зацікавленість, про того, що комусь щось в чому заважає, хтось не може робити те, що він хоче робити. Або прикладаєте до зусиль для захисту законних інтересів громадян. Або прикладаєте зусиль до чого. Якщо двоє з вас не можуть дійти з волі, гадайте присягу. Вона все стане на своє місце.
Я не знаю, як ми потрапили до державного служби. Я потрапив свідомо. Я Я прошу кожного із вас також відповідати за те, як я сам виконую. Щоб в когось із вас виникне будь-яка підозра, сум, невпевненість, ви маєте вогонь зупинити, яка повинна досвідчити державну службу найкраще за мене. Кожного з вас є право нагадувати іншим про цю посаду. І мені також. Я хочу, щоб ви нагадували. І казали, цього робити не можна, я задушую сьогодні. Я не цікавлю. Щоб хтось інший. Я хочу, у вас завжди є вам вибор. Вони свої діяльності. Вони створюють умови для того, щоб цю посаду не виконував хтось інший. Але Бог стане на те, що іншого немає. Бездіяльність влади працювати вже не буде нас. Це немає потребності. У нас усі діти. Точно не хочу, щоб мої діти вийшли на третій майдан. Бо я їм такого кажу, щоб вони були за мною. Не страшно. Це мені обов'язково не так, щоб люди мали на такого ставитися. Дякую всім. Independent Mass Media, Максим Касьянов. Слушал вашу промову стосовно того, что нагадывание по поводу присяги. Как вы поясните, что в кабинете министров нет результатов проверки вас, как лица, принимающего присягу? Там есть эти результаты. Ну, просто наши источники в министерстве говорят, что они их нет. Там есть эти документы, они в пятницу были поданы. Я сегодня жду последней самой формальности. Я еще вот сегодня в течение дня. Ну, говорят, там по медицине, там говорят все вопросы. Есть. Абсолютно. Да? Готов, если у кого-то есть заинтересованность, я готов запросить из отдела кадров министерства. Хорошо, хорошо, спасибо. Документы, и вы увидите, что я все... И заметьте, я целую неделю специально, потому что распоряжение кабинета министров о моем назначении было 16 апреля. Угу. Я специально держал это время, я хотел, чтобы мое назначение прошло честно и корректно. Ну, вы же понимаете вопрос, да? Есть результаты, вопрос, как только да? в пятницу получили все выставки, там 5 или 7 инстанций дают. Ну, потому что сказали, что по здравоохранению, образованию, есть. То есть хотите есть, да? Хотите психиатра прямо сейчас? Не, ну зачем? Зачем тогда фанатизм? Нет, не, ну, мы же должны, как бы, вы же понимаете, все да? Есть. Последнее, что я ждал в пятницу, это подтверждение диплома, потому что это воинский диплом, это через военные ну, архивы понятно, запрашивалось. Да. Это было единственное, чего мы еще ждали в пятницу. Хорошо. В пятницу подписали. Хорошо, спасибо вам большое. Сейчас они доходят сюда, потому что там запутанная процедура. Мое ведомство проверяет, отправляет в кабинет министров. То есть на данный момент все документы как бы готовы да, и вопросы... Да. Я приказ о назначении подпишу только тогда, когда увижу все документы. Все. Мне повезло с юристом, он мне помогает. Ну, отлично, отлично. Спасибо большое. Все, не отвлекайся, доброго.